Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, знай це, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабні, бундючні, більш розкошолюбні, ніж боголюбні, мають бо вигляд побожності, сили ж її зреклися. Таких цурайся, бо з таких походять ті, що влазять у доми і зводять жінок, обтяжених гріхами, що дають себе обвести різними похотями. Навчаються ніби весь час, а ніколи не можуть дійти до розуміння правди. Як Яній та Ямврій противилися були Мойсеєві, так ці противляться правді. Люди зіпсованого розуму та невипробовані у вірі. Але вони не матимуть успіху, бо їхнє безумство стане всім явним, як і тамтих було. Вслуховуючись у слова нашого Спасителя сьогоднішнього Євангелія, в якому ставить нам два приклади тих, котрі належать до Бога офіційно, які складають свої пожертви, можемо сказати, дають свідчення свого життя тільки на показ, та тієї вдови, яка віддає дві останні лепти, тобто те, що має, але віддає від усього серця. Тобто не лукавить, не приховує. Слухати слова апостола Павла насправді стає для нас такою доброю нагодою до іспиту сумління. Цей час, я думаю, що всі ми зауважили, що читання є так побудовані у літургії, неначе б ми готувалися до дуже важливого часу. Але перед тим, тобто часу Великого посту, приготування до Пасхи Христової, але перед тим, неначе церква запрошує нас переглянути наше життя, переглянути середовище, в якому ми живемо, подивитися, наскільки ми є справді вірні, або, як каже нині апостол Павло, випробувані в вірі, тобто залишаємося вірні нашим постановам, нашій молитві, вірні нашому покликанню. Звісно, апостол Павло сьогодні перераховує Тимотеєві, пресвітерові, єпископові спільноти, перераховує цілий список духовних хворіб, на які хворі навіть не можуть, навіть не орієнтуються того, що вони є хворими. Тому апостол Павло називає їх ті, які начебто досліджують. Він не говорить про людей, які не є зі спільноти, говорить ті, які є в спільноті. І ті, котрі в спільноті, власне, хворіють духовними хворобами і не підозрюють, що є важкохворими. Він каже, постійно вчаться, але ніколи не доходять до розуму. Тобто, постійно слухають, постійно вивчають, але ніколи це слово, яке прийняли, не входить до їхнього серця і не перемінює їхнього серця. Господи Ісусе, ми також є слухачами Твого Слова. Допоможи, щоб земля нашого серця
не була стерильною, щоб і вона могла принести плід стократний Твого Слова. Дай нам благодать навернення, щоб, переосмислюючи і вслуховуючись у Твої слова, ми уподібнювалися до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.